Є ще один важливий нюанс – меморандум. Спеціальна угода, яка фіксує обіцянки держави в програмі співпраці з МВФ. Що конкретно має зробити Україна, щоб отримувати гроші? Це поки відкрите питання. Невідомо навіть, коли урядовці оприлюднять деталі по новій програмі та що конкретно вони погодяться записати у меморандум. Чи буде реалістичним цей документ та що він може принести українцям? Давайте поговоримо про це зі спеціалістом. Тарас Козак, відомий економічний експерт. Сьогодні у нас в гостях. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну, дивіться, урядовці фактично засекретили підготовку нового меморандуму. Станом на сьогодні, принаймні, я не бачив жодного документу, з якого можна було б дізнатися, про що ж там саме йдеться. Як ви вважаєте, наскільки реалістичним може бути цей документ? Адже, нагадаю, до сьогоднішнього дня Україна ще жодного разу не виконала всі обіцяні МВФ. Хотілки. Так, ця угода поточна, Extended Facility, EFF, яка була підписана міністром фінансів Яресько, прем'єр-міністром Яценюком, президентом Порошенком і пані Гонтаревою, головою Нацбанку, вона триває вже майже 4 роки, і по ній ми отримали 4 транші. Це фактично рекорд. 4 транші в рамках одної угоди – це дуже багато. Наступна угода, вона буде значно меншою. Чи ми виконуємо її, чи ні, ми побачимо з часом. Я думаю, що ні. Розмір цієї угоди орієнтовно 4 мільярди доларів. Mm-hmm. І перший транш, який очікується вже до кінця 2018 року, тобто найближчі 2 тижні, розміром приблизно від 1,5 до 2 мільярдів доларів. Чи буде наступний транш, складно сказати, це залежатиме, як ви правильно сказали, від того, що запишуть в цю угоду. Але можна прогнозувати, що там точно буде. В першу чергу, це буде боротьба з корупцією. Міжнародний валютний фонд дуже любить і вважає, що Україні це завада номер один. Та корупція, яка в Україні процвітає, і поки що уряд і влада не борються, антикорупційного суду все ще немає. Він все ще не створений, хоча під цю... Там йшлося про розширення повноважень НАБУ. Далі, інші антикорупційні органи і так далі. Далі, друга тема, це, звісно, ціни на газ. На ціни на газ для населення, в першу чергу, яке є частиною більш широкого питання, це збалансований бюджет. Щоб наш бюджет був той, який ми можемо зібрати податками і відповідно профінансувати. Сьогодні це питання ціни на газ, чи буде вона виростати достатньо для того, щоб МВФ задовольнила ця ціна. Чи це буде вільна ринкова ціна на газ для населення, чи все-таки буде якісь обмеження. У мене є уточніть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки ще етапів підвищення тарифів ціни на газ може уряд пообіцяти МВФ? У нас передвиборчий рік. Чи підуть на це? Мета МВФ, щоб бюджет не витрачав кошти напряму на фінансування. Нехай допомагає бідним верствам населення, але напряму на те, щоб газ був дешевий, МВФ проти. Тобто МВФ за те, щоб газ був за ринковою ціною для всіх. Сьогодні він вже є за ринковою ціною для підприємств, а для населення поки що ні. Значить, наскільки підняти? МВФ вимагає підняти до ринкової ціни. Чи погодиться на це наш уряд, чи все-таки це буде якесь поетапне підвищення, це складно сказати, але як мінімум вже один етап запланований. По закінченню опалювального сезону орієнтовно десь на 20% ще ціна на газ для населення зросте. Зрозуміло. Як ви вважаєте, чи виконують обіцянку зрівняти ціни для споживачів і виробництва? Я впевнений, що ми до цього прийдемо. Чи це буде при цьому уряді і президентові, чи вже при наступному, невідомо. Але це мета, і ця мета фактично є в усій Європі. Ми йдемо в Європу, і там єдина ціна для всіх. Вона є ринковою, не визначається ніяким президентом чи ще кимось. Є ціна, за якою продавці і споживачі домовляються на біржі, і вони саме сплачують цю ціну саме ринкову. Пане Тарасе, деякі експерти, до речі, зараз говорять, що оцей транш, який ми очікуємо під католицьке Різдво, да, тобто вже через тиждень, може бути вже і останнім, що весняного ми не побачимо через вибори саме, тому що влада не захоче йти на поступки МВФ, тому що вони будуть кричущими для народу. Ви це можете прокоментувати? Я думаю, що ми все-таки ще один транш отримаємо. МВФ отримаємо. Весною, влітку, до парламентських виборів, тому що... Україні потрібна підтримка зі сторони Європи, щоб популісти в Україні не перемогли на парламентських виборах. МВФ буде підтримувати ту владу, яка поки що у нас не надто популістська, бо може стати значно більш негативною. І тому МВФ
Адже, подивіться, МВФ теж зацікавлений в успіху України. Якщо Україна зараз почне сипатися, почнеться якась економічна криза, це в тому числі і МВФ, і пані Лагард отримують якихось пістонів, вибачте, від своєї ради, тому що недостатньо вони справилися своєю роботою. Тому я думаю, що це важлива співпраця і другий транш, зокрема, як для України, так і для Міжнародного валютного фонду. Ну що ж, як завжди, все зрозуміло, точно і конкретно. Дякую вам за цю розмову. Тарас Козак, відомий економічний експерт, відповідав на мої питання.